Невже довічне ув'язнення? Судові дебати у справі Мукачівця Михайла Глеби. Сейсмічний вибух. 10-20 років, за прогнозами сейсмологів, залишилося до чергового потужного землетрусу на Закарпатті. Шахи замість футболу. Діти Неліпинської школи на Свалявщині не мають спортзалу для належних уроків фізкультури. Благодійний ювілей. Мукачівська художниця Віоріка Вілашек відзначила день народження і водночас допомогла онкохворим дітям. Вітаю всіх, хто прагне знати, як минув четвер на Закарпатті. В ефірі «Час пік» у студії Катерина Можаєва. І далі підсумки дня від наших кореспондентів. Безпощадна стрілянина. Як мінімум 12 осіб убиті в штаті Каліфорнія. За повідомленням поліції, ввечері в середу у місті Таузанд-Окс невідомий відкрив вогонь в одному з барів міста. Поки що відомо про щонайменше 30 пострілів та 12 убитих, серед яких і офіцер поліції. Ще 10 відвідувачів студентської вечірки отримали поранення. Щоб врятуватися, люди стільцями вибивали вікна та намагалися втекти. А самого нападника знайшли мертвим всередині закладу. Мотив нападу поки невідомий. Спецкамери для кримінальних авторитетів. Як повідомили на сайті Генпрокуратури, 8 листопада у Житомирській виправній колонії знайшли окреме приміщення з індивідуальним опаленням, меблями і побутовими приладами. Саме тут проживали кримінальні авторитети. У відомстві повідомили, що таке порушення виявлено на фоні того, що умови проживання більшості ув'язаних не відповідають вимогам законодавства та міжнародним стандартам. Після перевірки із засудженими уклали трудові договори, а в житлових приміщеннях провели санітарну обробку і прибирання. Дебати навколо резонансного вбивства. Справа у смерті 27-річного Михайла Глеби триває досі. Сьогоднішні дебати у Мукачівському міськрайонному суді підсумували весь попередній судовий процес. Представники сторони обвинувачення наголосили на доказах, що підтверджують провину підсудного, та зауважили, що пом'якшуючих обставин для вироку звинуваченого немає. Вони попросили суд призначити найвищу міру покарання для Едгара Бішка – довічне ув'язнення. Який вирок винесли у суді, почула Юлія Коротких. Гучний судовий процес, який тягнеться близько 10 місяців, добігає кінця. Напередодні оголошення вироку обвинувачуваному у жорстокому вбивстві 27-літнього Михайла Глеби у міськрайонному суді провели дебати. Можемо приходити до судових дебатів? Так, вважаю, я вважаю, що ми можемо приходити, якщо всі учасники не заперечують. Потерпіла сторона рішення. Можемо рішення? Адвокат. Так, заперечую. Дебати повинні підсумувати весь попередній судовий процес. Представники сторони обвинувачення наголосили на доказах, що підтверджують провину підсудного, та просять суддів призначити йому найвищу міру покарання – довічне ув'язнення і притягнути до відшкодування матеріальних та моральних збитків. Я прошу суд визнати його винним у вчиненні даного кримінального правопорушення та призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Потерпілою Глеба заява на цивільний позов про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, заподіяно кримінальним правопорушенням на суму матеріальної шкоди 201 641 гривень 38 копійок та моральної шкоди на суму 3 мільйона гривень. Обвинувачений своєї вини не визнає. Більше того, стверджує, що представлені як доказ на суді, зібрані на експертизу зрізи нігтів, волосся та інших матеріалів – не його. На конверті, куди зібрали зразки, нема підпису підсудного. І збирали їх із жорсткими порушеннями. Ці ногті червоного кольору в мене. І до мене три рази приходила міліція, і тут по-любому було видно, я б їх чи одрізав, чи откусив, чи одгриз, чи не знаю, що би я зробив. Ну їх у мене чи помив, ну обрати якою воно виглядає, то видно, що то намальовано. Більше в мене вийшло. Ну просто ви подивіться, і після того, як в мене була міліція три рази вдома, і я не втік. Бо мені не було чого тікати. І не одрізав такі ногті, бо в мене воно, в принципі, не могло бути там такою, розумієте? Адвокат в свою чергу заперечила вину підсудного та зауважила, що справа сфабрикована слідством. Вона наголосила на невідповідності підписів у письмових свідченнях, поставила під сумнів покази та роботу судмедексперта, а представлені речові докази вважає недійсними. Знайомлячись з матеріалами кримінального провадження, мене не полишало відчуття, що справа відносно обвинуваченого Бішко Едгара Андрійовича є сфабрикованою і сфальсифікованою слідством. Що видно неозброєним оком, це кричущі порушення кримінального
процесу, необ'єктивність, неповнота та однобічність розгляду справи. Втім, представник родини Глеби вважає усі докази дійсними та здатними підтвердити провину підсудного. Я вважаю, що ті докази, які надали суду, вони є належними, допустимими і повністю підтверджують вину обвинуваченого в інкримінованому кримінальному правопорушенні. Не можна визнати недопустимими те, що є безпосередньо в наявності. Наразі суддів чекає остаточне прийняття рішення. Уже завтра вони оголосять вирок у справі. 10-20 років. Саме стільки залишилось, за прогнозами сейсмологів, до чергового потужного землетрусу, який може добряче трусунути Закарпаття. Такі висновки роблять на підставі моніторингу даних та вивчення архівів. Зокрема, останні сильні поштовхи неабияк поруйнували Сваляву у 1908 році. А от нещодавній сейсмічний вибух трапився 3 роки тому на Тячівщині. Чи може це бути першою ластівкою трагедії, розкаже Юрій Павлишинець. Коли відбувся землетрус, відповідно, ми зазнали пошкоджені усі привказані приміщення. Ну, цей, скажімо так, крило, да? Оця сторона найбільша. Тут були, якщо я тоді згадаю, то виглядало так, як після обстрілів. Потолок, штукатурка, то все було вже на землі. Директор школи села Округла чи не першим повідомив про руйнування після потужних поштовхів липня 15-го року. Фото тріщин опублікував на своїй сторінці. Вони і облетіли чи не всю країну. Тоді, за різними підрахунками, трапилось більше 7 десятків землетрусів, з яких 2 магнітудою вище 3 балів. У нас в селі то щось було страшне. Я 45 років в цьому селі. Ми не відчували, можливо, десь були коливання, але на то ніхто не звертав уваги. Ну то такі були страшні поштовхи. Знаєте, що всі люди спали в машинах, хто на дворі. Тому то так трусило, що стелі падали, стіни, штукатурка відламувалася, то неможливо було в хаті. То все село спало на вулиці. Побитий посуд, перекинуті шафи та зруйновані комини. Місцеві були нажахані, земля ходила туди-сюди. Навіть втриматись на ногах міг далеко не кожен. Загоїло сильно, значить, усе в хижі походило, всі шкафи, все походило. Вивілись ми вон, тут люди всі на вулиці, розумієте, така ся підняла, ну, така суматоха, розумієте, так що люди спались ми на вулиці, в машинах, куди, ну, в машині отак десь простелили собі одягало, боялися. Потрясло так, що в хатах було, є ще у мене і не поремонтовано. Стіни попадали, так, ззаді шкафів, тебе було. Трусило лише кількадесят секунд. Епіцентр знаходився в Румунії. Втім, відгумін землетрусу відчували і у селах далеко від кордону. Навіть в нас чути було, як земля трусилася. Від цього села, десь 20 кілометрів, ми відчули тут навіть отак стаканчики на цьому, на серванті трусило. І тут знаходяться 3 сейсмічні датчики, бачите. Один, 2 горизонтальні, 1 вертикальний. 2 горизонтальні строго перпендикулярно один на одного, відповідно північ-південь, схід-захід і вертикальні. Це для чого? Це для того, що коли ми маємо вже сейсмічну запись, ми могли визначати, звідки був той землетрус. Той землетрус добре запам'ятав завідувач режимної геофізичної станції Трусник Василь Ігнатишин. Обладнання, каже дослідник, наче ожило і почало фіксувати поштовх за поштовхом. Після подібного не спостерігав. Після 2015 року, на протязі 2016-2017 рік, дотепер ми не зареєстрували жодного відчутного землетрусу. Тільки ті, що прилади реєструють. У дослідника існує теорія, підкріплена спостереженнями та вивченням архівів, що з Закарпаття раз у століття трусять потужні підземні поштовхи. Звісно, з похибкою у 10-20 років. Останній трапився у 1908 році і неабияк поруйнував Сваляву. Тож таке сейсмічне затишшя, за традицією, трапляється перед бурею.
починаючи від 3-3-бального землетрусу, людина може його відчути. Ну, це можуть бути коливання люстри, посуда, хрустальні і так далі. Уже збільшенням сили землетрусу можуть двері відкриватися і так далі. Коли вже комина починають рухати, це вже землетруси ще 5-6-бальні землетруси. Аби фіксувати будь-які коливання та рухи земної кори, у Королеві облаштували спостережний пункт та встановили горизонтальний деформограф. Цей прилад, зізнається вчений, обійшовся недешево, втім дає можливість відслідкувати найменші зміни земної поверхні. Королівська станція дає нам рухи земної кори у зоні оазького глибинного розлому десь в середньому плюс 10 на 10 у мінус 7 степені. Хоча були за весь період і мінус 10, і мінус 15. Кварцову трубку завдовжки 24 метри розмістили в одному з винних погребів Королівського винзаводу. Її зафіксували тільки з одного кінця та підвісили на чутливі струни. Таким чином датчики визначають зміну положення цілої конструкції. Ця станина рухається, а кварцова трубка вона залишається на місці і в результаті того повертається це дзеркальце. Пучок, який падає на це дзеркальце, відбивається і йде на реєстратор. Усю зібрану інформацію систематизують та вивчають. І хоч краяни навіть не помітили, в області вже трапилось понад півсотні поштовхів. Та все ж прогнози мають погану звичку справджуватись. Тому в найближчій перспективі закарпатцям слід готуватись до сильного землетрусу. Ліс у вогні. На Тячівщині пожежа охопила ліс площею 9 гектарів. Вогонь спалахнув в урочищі Вовчелин Тарасівського лісництва. На виклик направили працівників Державної лісової охорони Тячівського держлісгоспу. 6 листопада в Тячівському держлісгоспі був здійснений підпал лісової підстілки в Тарасівському лісництві. 7 випадків загоряння лісової підстілки змішаного лісу. В результаті погоріло 9,2 гектара лісової підстилки. І після зачищення постраждалих ділянок буде наступної весни посаджено молодий ліс. Наразі масштаби і збитки, нанесені державному лісовому господарству і державі, підраховуються. Відмовив у наданні інформації. Директору міського господарства Ужгородської міськради Володимиру Бабидоричу оголосили про підозру. За інформацією правоохоронців, підозрюваний належно не розглянув депутатське звернення та не надав у визначений законом строк запитувану інформацію. Прокуратура Закарпаття пояснює, посадовець відмовив у наданні інформації, начебто на відсутність причинно-наслідкового зв'язку між інтересами виборців, депутатською діяльністю заявника та запитуваною інформацією. Ми намагалися дізнатися про ситуацію у самого пана Бабидорича, однак коментувати інцидент він відмовився. Наразі проводять слідство. Уже 10 років учні Неліпинської школи на уроках фізкультури грають у шахи замість традиційного футболу чи волейболу. І хоч інтелектуальна гра – теж спорт, усе ж активно займатися вкрай потрібно. А для цього необхідно закінчити будівництво спортзалу. Яка доля шкільного довгобуду, дізнавалася Юлія Коротких. Постійне будівництво з подальшим руйнуванням. У новій Неліпинській школі на Свалявщині, здані в експлуатацію вже 10 років тому, спортивний зал досі залишається недобудованим, а повноцінні уроки фізкультури для учнів залишаються мрією. Було декілька вже будівельних бригад, було багато підрядчиків, які намагалися привести до ладу, здати в експлуатацію, але закінчувалося недоробленою роботою. Навіть було таке, що у нас були поставлені вікна пластикові, але не було даху. За проєктом незакінченої школи поруч із залом передбачено ще чимало додаткових приміщень, які також знаходяться у стані недобудови і не виконують покладених на них функцій. Проєктом школи передбачено і підсобні приміщення. Так звана снарядна повинна бути тут, в цьому санвузол. Приміщення спеціально для медичного працівника може бути, а також приміщення для вчителів фізкультури. Дуже важливим є гардеробні.
Поки на дворі тепло і сухо, уроки фізкультури проводять на вулиці. Коли ж вуличний спорт стає неможливим, доводиться викручуватись, згадуючи, що шахи – теж спортивна гра. За поганої погоди ми проводимо фізкультуру ось у цій перехідній галереї. Що ми можемо, чим можемо займатися тут? Теніс, настільні ігри можемо грати. Тут є отоплення, бачите, тут є радіатори отоплення, тобто тепло. Якщо зимовий це період, чи за несприятливої погоди, тут тепло. Але це не умови для фізкультури, я не вважаю, що це умови. Ось ці двоє двері – це вхід у гардеробні і душові навіть, але вони не працюють. Нову школу чекали і допомагали у будівництві усією громадою. Втішення, що діти зараз можуть навчатись у нових теплих класах. Та, на жаль, без повноцінних уроків фізкультури поруч із постійною недобудовою. Навчаються діти із Неліпинської сільської громади, також доїжджають із Сваляви і із Сасівки є декілька учнів. Разом на сьогоднішній день у цьому навчальному році у нас навчається 371 учень. 2017 року за сприяння районної адміністрації та ради звели дах. А минулого тижня голова РДА відвідала школу разом із підрядником і особисто обіцяли здати спортзал в експлуатацію до кінця цього року. Обіцяють вроді до нового року. Але то переходить кожен рік, там щось все якісь непонятки, у них там все із УКСом. УКС туди дає гроші. Гроші кожен рік є, їх вони не доходять і не можуть то доробити. Але для такої великої школи, тут навчається 371 дитина, спортзал треба, тому що тут нема нічого, ні спортзала, ні спортивного майданчика, нічого. Боротьба за те, щоб жити та комунікувати з іншими. У Мукачівки Віти Шепи народились довгоочікувані двійнята, яким уже 5 років. Однак в однієї з дівчат виявили діагноз ДЦП, а на 10-му місяці діагностували туговухість. Однак, на щастя, хвору Анну Марію можна врятувати слуховими апаратами, вартість яких не по кишені родині Шепи. Тому всіх небайдужих жінка просить допомогти, аби зберегти дитячий слух. Яна Тимчук познайомилася з родинною проблемою ближче. Боротьба за те, щоб чути, ходити і комунікувати. У Мукачівки Віти Шепи народились довгоочікувані двійнята. Проте, на жаль, в однієї з малят виявили діагноз ДЦП. Коли хворій Анні Марії було 10 місяців, вони діагностували туговухість. Вони не дихали. Ну, вони задихали, але їх забрали в реанімацію. Анюту забрали в реанімацію зразу, тому що в неї не було на вентиляцію легеній. І там з Божою допомогою вона видужувала. Видужувала, ми її, нас навчили її вихажувати, і через півтора місяця нас виписали. І з трьох місяців у нас почалася боротьба. Наразі ж дівчинка проявляє неабияку зацікавленість до життя, людей та творчості. Аня вже багато перейшла на шляху до одужання. Вона ходить до садочка, там малює, ліпить із пластиліну, танцює і обожнює гратися з дітками. Вона любить музику за рахунок того, що вона не чує. Вона дуже любить, чувствує той ритм, вона любить музику. Вона любить танцювати. І для того, щоб подальшому, щоб в нас це все не приостановилося, тому що за рахунок того, що в нас є слухові апарати, котрі ми носимо, але ці слухові апарати не дають їй повноцінні всі звуки, вона не дочуває половини звуків. Анна Марія страждає і недостатньою масою тіла. Через це вживає спеціальні добавки до їжі. З нею змалку працюють спеціалісти. Пані Віта змушена їздити з донькою у різні куточки України в пошуках фахівців та ліків. Але у рідному краї хворій дівчинці допомагають не словом, а ділом. На родинну проблему відгукнулись депутат Закарпатської обласної ради Іван Чубирко та головний лікар Закарпатської ОДЛ Роман Шніцер, які підтримали пані Вікторію і надалі планують стежити за вирішенням її проблеми. Серед небайдужих і працівники Мукачівського замку «Паланок», які порадували різними яскравими іграшками. Якщо ми в короткий термін тепер поставимо ці слухові апарати, котрі нам рекомендували Отікон, це нам рекомендували в Одесі, ми поїхали в Львів, у Львові ми їх приміряли, ми займалися там, і Аня дуже позитивна динаміка була, і вона поверталася, вона сама раділа тому, що вона нові звуки чує,
І от нас залишилося півроку, щоб дитину до шести років розвити мовленевий розвиток. Хоча мовленевий розвиток він йде до трьох років. Аби п'ятирічна дівчинка продовжувала розвивати навички комунікації, їй необхідні дороговартісні слухові апарати Oticon Open. Вартість одного – понад 57 тисяч гривень, їх треба по одному на кожне вухо. Якщо кожен допоможе, бодай однією гривнею, то дівчинка зможе чути. Нагальні питання життя Української православної церкви у сучасних реаліях та підтримка блаженнішого митрополита Онуфрія. У Красногорському чоловічому монастирі на честь всіх святих, що в місті Мукачеві, відбулися збори всіх благочинних намісників та ігуменій всіх монастирів Мукачевської єпархії Української православної церкви. Їх очолив керуючий Мукачевською єпархією високопреосвященніший Феодор, митрополит Мукачевський та Ужгородський. На зустрічі розглянули нагальні питання життя ОПЦ у сучасних реаліях. Також присутні висловили підтримку блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України та канонічному устрою Української православної церкви. Віоріка і друзі для онкохворих дітей. Відома мукачівська художниця, голова громадської організації для людей з інвалідністю «Злагода» Віоріка Вілашек з користю відзначила свій ювілей. У фоє Мукачівського драмтеатру вона не лише зібрала рідних та друзів на свою виставку, де представила живописні картини і вироби декоративно-прикладного мистецтва, а й поєднала свій день народження з благодійною метою. Іменинниця вирішила зібрані кошти від проданих робіт передати хворим дітям в онкологічний відділ Закарпатської обласної дитячої лікарні. Тетяна Москаль про благодійний ювілей у подробицях. Живописні полотна, декоративні вироби і теплі слова привітань. У фоє Мукачівського драмтеатру свій ювілей відзначила мукачівська художниця Віоріка Віллашек. Вона дуже віддана своїй справі людина, унікальна людина, багатьом допомагає. І я просто пишаюся знайомством з нею, тому що вона оптиміст. Скільки негараздів, скільки хвороб, всього. А вона, бачите, які в неї світлі, життєрадісні картини. Благодійні акції пані Віоріка організовує не вперше. Цього разу зібрані кошти іменинниця вирішила передати дітям, які знаходяться на лікуванні в онкологічному відділенні Закарпатської обласної дитячої лікарні. Не один раз ми збирали вже кошти, я думаю, і цього разу нам вдасться допомогти нашим діткам і з інвалідністю, і з дітей з онкологією хворих. Я думаю, нам все вдасться, адже нас почують і ще прийдуть. Виставка буде декілька днів, я пам'ятаю, так? Тому цього я найкраще дуже вас люблю, дуже вас шаную. І Віоріка питала, чи буде пісенний вирунок? Буде, бо я без пісні – це не я. Тому наступний мій пісенний вирунок. А цвітіть так, як та орхідея. Я вас шаную. Люди, нехай не невеличкою громадою, але щоб зібралися і подумали про тих, за тих маленьких діток, які лежать у відділах, в лікарнях, в різних цих, за тих воїнів наших, молодих хлопців, дітей. Пані Віоріка – голова громадської організації для людей з інвалідністю «Злагода». Художниця зізнається, окрім благодійної діяльності, має і мистецьку мрію – відкриття творчої майстерні. Моя велика мрія – благодійно мати школу живописну, щоб туди люди приходили, художники. Я прошу тільки одно – не обходьте людей, котрі маються. Будьмо разом, як 5 пальців в одній руці. Це було останнє повідомлення випуску. Чим по радіо «П'ятниця» розкажемо вже 9 листопада ввечері в програмі «Час пік». Нехай таланить!